Україна може отримати винищувачі F-16 найближчим часом. Про це голова об'єднаного комітету начальників штабів Марк Міллі сказав в інтерв'ю йорданському телеканалу Аль-Мамлака. Цитую, щодо F-16, насправді справа рухається вперед, отже існує програма навчання і вони, ймовірно, отримають F-16 у недалекому майбутньому. Тим часом президент України Володимир Зеленський анонсував потужний вересень для України і пообіцяв, що міжнародна активність буде не меншою, ніж цими тижнями. Очікуються нові оборонні пакети, артилерія, бронетехніка, ППО і ракети, засоби та для розмінування. Кожен із партнерів поінформований про наші потреби. Очікуємо рішень, йдеться у дописі Володимира Зеленського. За його словами, незабаром будуть наступні раунди переговорів та приєднання нових країн до спільної безпекової архітектури. Також президент поінформував, що наразі готується участь України у міжнародних заходах, зокрема в сесії Генеральної асамблеї ООН.